більше тисячі населених пунктів, куди вони дівають сміття, і скільки міст, сіл і селищ взагалі мають легалізовані сміттєзвалища. Про це все ми сьогодні будемо говорити із нашими гостями. Це Орест Сінгалевич, начальник управління екології та природних ресурсів Тернопільської облдержадміністрації, та Тетяна Вовчук, старша державна інспекторка з охорони навколишнього середовища в області. Я вас вітаю. Хочеться розпочати з окреслення. Загалом ситуація, яка в нас є в області. Десь були приблизні цифри, ми чули, і на сайті облдержадміністрації є інформація про те, що загалом в області функціонує близько 740 сміттєзвалищ, але хочеться взагалі зрозуміти, скільки їх є загалом, і їх розділити, розмежувати, так? Які ми вважаємо легалізовані, легальні, які ні, пане Оресте. Дійсно, стільки сміттєзвалищ, а може ще більше, річ у тому, що статистики в цьому відношенні немає. І то тільки методом досліджень інспекція перевірок встановлює ще більше число тих сміттєзвалищ. Це, на жаль, є, сподіваюся, вже в минулому буде спадщина колишніх сільських рад. До речі, територіальна реформа, яка де-факто вже закінчилася в області, сприятиме впорядкуванню цієї ситуації. Але, для прикладу, як я згадувала, 1048 населених пунктів в нас. Чи має кожен населений пункт мати легальне своє сміттєзвалище? Бо, по суті, люди ж мають кудись викидати сміття, так? І, по суті, вони і викидають десь. Знаєте, недавно набрав чинності указ президента про забезпечення екологічної безпеки. І в розвиток, і на виконання цього указу голова обласної державної адміністрації видав розпорядження, яким зобов'язав всі органи місцевого самоврядування вжити вичерпних заходів для ліквідації переважної більшості сміттєзвалищ і рекультивації зайнятих ними земельних ділянок. Натомість, як перший крок, передбачається сконцентрувати в кожній територіальній громаді, ну, скажімо так, зробити полігон. Але це, знову ж таки, тимчасова річ, бо ми не можемо старими методами в цій сфері господарювати, як то кажуть, в лапках. Світ набагато далі. В першу чергу, тому що відповідно до угоди про євроінтеграцію, ми до 2030 року маємо наші відходи на 50% переробляти. Тобто навіть не так суть в полігонах, але таке все-таки важливо, щоб ці сміттєзвалища були паспортизовані, правильно? Чому це важливо? Можливо, ну, паспортизація – це тільки один і то невеличкий крок, який не засвідчує узаконення сміттєзвалища. Головна річ в даному випадку – це відведення земельної ділянки у встановленому порядку, присвоєння їй кадастрового номера, і користувача мається на увазі комунальне підприємство, яке має утримувати належним чином, ну, мені знову аж не хочеться казати сміттєзвалище, а полігон, і здійснювати збір відходів побутових у всіх населених пунктах тієї чи іншої територіальної громади. Тобто це важливо для того, щоб був хтось відповідальний за те, щоб тримати у належному стані відповідно цей полігон, так? Але ви дуже вірно звернули увагу на 30-й рік. Я хочу сказати, що на замовлення нашого управління наш Західноукраїнський університет розробив регіональний план управління відходами до 30-го року. При тому ми обов'язково ще поговоримо в другій частині нашої програми. Зараз хочеться до пані Тетяни запитати. За словами Андрія Мальованого, голови Державної екологічної інспекції, він 13 січня в Інтерфаксі велике інтерв'ю мав. За його словами, в Україні полігони займають площу 9 тисяч гектарів. Це приблизно як місто Хмельницький. В цій частині, яка частина суто Тернопільської області?
Відсотково приблизно. Ну, відсотково важко сказати, звичайно. Проте хочемо сказати, що Тернопільська область насправді засмічена. На жаль, в нас неналежним чином виконуються умови, передбачені законом України про відходи, і безпосередньо не дотримуються вимоги делегованих повноважень на місцях органів місцевого самоврядування. Тому і виник такий факт засмічення цієї території. Щодо того, що ви сказали, які мають бути паспортизовані, чи в кожному населеному пункті, ні, звичайно, нам потрібно рухатись вперед, нам потрібно рухатися якби в майбутнє з цією програмою 2030, національною стратегією поводження з відходами передбачено зменшення кількості цих, звичайно, полігонів, сміттєзвалищ. І хочемо зазначити, що, звичайно, з 1 січня 2018 року у нас встановлена дія закону ввійшла в свою дію щодо заборонення захоронення неперероблених відходів. Проте не всіма і комунальними підприємствами, органами місцевого самоврядування забезпечується дана норма закону. Ми бачимо, що і сортування в нас в населених пунктах в недостатній мірі виконується. Скільки в нас взагалі є паспортизованих сміттєзвалищ? Почнемо вже з цієї меншої цифри. Паспортизованих 96. Зато земельні ділянки відведені на значно меншу кількість. З десяток населених пунктів у законі. Тобто це напівлегальні, так, сміттєзвалища? Ну, скажімо так, перший крок зроблений. Так, недопрацьовані. Так, до легалізації. Але ми сподіваємося, ну, по крайній мірі, наша така стратегія. Перше, роздільне збирання відходів в самих населених пунктах. От, до речі, мова йшла про зерно дійсно, бо зерні зробили частковий роздільний збір відходів, як в яких містах, селищах, це вже зроблено. Наступний крок – це сортування сміття. Того, що роздільно не зібрали в межах населеного пункту, а от вже сортування має проходити на сміттєсортувальних лініях, ну, на спеціальних комплексах. І кінцева наша мрія і напрям дій, щоб розсортоване сміття стало вторинною сировиною, було відправлене на переробку. А в першу чергу оця органічна частина, яка не піддається переробці, то була перетворена в органічні добрива, а є, слава Богу, вже технології тепер біоферментації та й інші, в ремікультурі і так далі. Дуже глобальні плани, дійсно, напевно, що стратегічно на довгий період часу, так, оскільки для того, щоб їх повністю реалізувати, починаючи від первинного рівня, напевно, потрібно дуже багато залучити ресурсів і політичну волю в першу чергу, так? В першу чергу, політичну, як то кажуть, волю. Хоча є позитивний момент зараз, бо я можу згадати, як відносилися керівники органів місцевого самоврядування до цієї проблеми, як до десятої за важливістю, і як тепер. От теперішні вже територіальні громади, керівники зовсім по-іншому дивляться на ту проблему, але їх ще й стимулює інспекція. Так. Я зараз озвучу одну невеличку претензію користувача з Фейсбуку Андрія Єрмоленко. Він написав, що не розуміє, навіщо ми сортуємо сміття, якщо коли приїжджає сміттярка, все сміття висипається гамузом без оцих моментів використання. Тобто люди посортували, а в результаті та автівка, яка збирає сміття, це все з'єднує. Це не поодинокий випадок насправді. І таким чином люди демотивовуються, як на мене. Вони не розуміють, для чого вони тоді сортують. Чи можете ви пояснити, чому так відбувається і чому ми не можемо врешті відсортоване сміття направляти на переробку? Тут є два моменти. Перше – безхазяйність. Така груба безхазяйність з боку комунального того чи іншого підприємства, яке і витрачає певні кошти на організацію роздільного збору, а тоді закривають очі все і порушують знову закон, і де-факто необроблене вже, знову тож вже тоді вважається необроблене сміття, вивозять на якесь сміттєзвалище. Зрозуміло, що
ні з екологічної точки зору, ні з економічної такі дії не можуть бути оправдані. Тобто, в першу чергу, має відповідати за збір, роздільний збір, так, так, сміття, комунальне підприємство? Комунальне підприємство. До речі, ще не в всіх територіальних громадах є комунальні підприємства, але я думаю, що це питання 21-22 максимум року, що всі вже будуть мати свої комунальні підприємства, тобто структури, які зобов'язані займатися вирішенням цієї проблеми, це в першу чергу, і друге, отримувати певні кошти від реалізації роздільним збиранням зібраної вторинної сировини. Я нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тож ви, якщо маєте питання, можете телефонувати і ставити нашим гостям. З містом більш-менш зрозуміло, ще зачепимо питання з села, куди село діває сміття і як часто Держекоінспекції вдається виявляти несанкціоновані сміттєзвалища? Ну, ви знаєте, подекому і в населених пунктах, таких як селах, є більш активніше організоване роздільне збирання, і комунальна сфера налаштована, чим в містечках, тому це не є показник, але є, якщо є організований полігон, якщо є земельна ділянка під сміттєзвалище виділена, тобто є правостановчі документи, є комунальне підприємство, яке покладено на нього обов'язки щодо якби організації цього збирання, то в таких населених пунктах це все налагоджено. Звісно, на статтею 21 у нас передбачено, що саме орган місцевого самоврядування і голова виконкому, він зобов'язаний визначити земельну ділянку, на яких буде вивозитися сміття, тверді побутові відходи і створити комунальну службу, а також він зобов'язаний організувати роздільне збирання. Тобто все починається з органу місцевого самоврядування, з його, як ви казали, волі. Чи відбувається так на практиці? Там, де не відбувається, Державна екологічна інспекція, звісно, застосовує санкції і застосовує вже вимоги, і тоді вже якби зобов'язує орган місцевого самоврядування вчинити в межах чинного законодавства. Хоча так, тенденція йде на покращення в порівнянні з 2019 роком. Ми можемо сказати, що в 2021 році дуже активно в нас використовується, повноваження органів місцевого самоврядування повністю. Мушу вас перебити зараз, тому що у нас є телефонний дзвінок, і я пропоную послухати питання нашого телеглядача. Доброго вечора, ми слухаємо ваше питання. Добрий вечір. Добрий вечір, чуєте мене? Чуємо. Запитуйте. Скажіть, будь ласка, що стосується абсолютно всіх наших посадок, населених пунктів, сіл, в яку посадку біля села не зайде, куча сміття звозиться скрізь мені. Хто цим займається? Хто вивозить сміття? Я думаю, що недобросовісні мешканці. Хто цим займається, не каже вивозить. Мається на увазі прибиранням, так? І прибирання в тому числі. Я так розумію, хто має вирішити це питання, чи маєте ви відповідь? Тому що дійсно є проблема в нашій області, що куди не піди, в який ліс не зайди, всюди знайдеш поліетилен як мінімум. Отже, чітко визначено законом, що за земельну ділянку, за її стан, збереження в чистоті і так далі, відповідає або власник, або користувач земельної ділянки. Для прикладу, дуже часто можна побачити сміття в придорожних смугах. Придорожні смуги знаходяться на балансі дорожніх організацій, залежно яких, чи то служби автомобільних доріг, чи управління капітального будівництва. І ця організація несе повну відповідальність за стан. Якщо не впильнували від таких незаконних дій, то тоді сам користувач земельної ділянки повинен прибрати. Я від себе додам, що в 2019 році Україна потрапила в антирейтинг агентства 24 на 7 Wall Street. Ми зайняли 9 місце в світі за найбільшим обсягом сміття на одного жителя. 10,5 тонн сміття на одну людину. Це приблизно як 5 легкових автомобілів.
Приблизно, але це насправді є дуже багато, і це дуже прикро. Пані Тетяно, хочемо ще почути від вас. В цьому році ви казали близько 73, так? Несанкціоновані сміттєзвалища. Були випадки, коли вам вдалося знайти несанкціоноване сміттєзвалище, якесь стихійне, через знімки з космосу, правильно? Як це взагалі відбувається? Тобто ви переважно працюєте, коли до вас звертаються, чи ви також шукаєте? В нас є і така практика. Застосовуємо знімки, як ви сказали, з космічні знімки, а також карти супутникові, то це тільки для того, коли ми, наприклад, перевіряємо органи місцевого самоврядування, та краще зрозуміти, нас обмежена кількість ресурсу людей, і ми не завжди можемо знати, що робиться в Заліщицькому, Борщівському районі, таких віддалених пунктах, а тим більше, що в нас стихійне сміттєзвалище, це ж не тобі ніхто не викине прямо біля очей, це, як правило, десь за посадками, десь за лісом, десь в якихось урвищах. Тому ми співпрацюємо, якщо це вже космічна зйомка, то це вже великими масштабами, її просто видно, і ми знаходимо, користуємося такими інформаційними даними. І, звичайно, дуже дякуємо за звернення громадян, оскільки вони якби допомагають нам виявити саме несанкціоноване сміттєзвалище. І ми, зокрема, є в нас така, Орест Васильович може розказати, звичайно, обласна державна адміністрація, ми співпрацюємо, інтерактивна мапа. Так. Це дуже гарний рушій для того, щоб покращити ситуацію з стихійними сміттєзвалищами. Тобто власне, це мапа, яка фіксує, де в нас є найбільш проблеми? Це громадяни, які через цю мапу можуть фіксувати і показувати саме конкретне місце. Угу. І тоді це дає рушій сили для того, щоб ми застосовували до виконання, щоб прибрати, ліквідувати засмічення, якщо воно там є незаконним. Власне, я також хотів пару слів про це сказати. Це 2 роки тому, як впроваджено Міністерством захисту довкілля інтерактивна мапа, будь-який громадянин, який вболіває за навколишнє середовище, таким чином і за здоров'я людей, може звернутися на інтерактивну мапу на сайті міністерства. Звідти йде інформація на обласну адміністрацію. Ми зразу ж звертаємось до територіальної громади, до органу місцевого самоврядування, до відповідної райдержадміністрації про вжиття заходів, аби ліквідувати таке сміттєзвалище. І одночасно інформуємо інспекцію. Якщо вчинено нормально дії з боку органу місцевого самоврядування, ліквідовано, то зрозуміло, що на цьому і ставиться крапка, але якщо орган місцевого самоврядування не вирішує цієї справи, то тоді вже втручається інспекція зі всіма наслідками стосовно чи іншого, того чи іншого керівника органу місцевого самоврядування. А бували випадки, коли дійсно ліквідовували стихійні сміттєзвалища керівники громад чи місцевого самоврядування, тоді коли їм вказували, от у вас є проблема, давайте її вирішить. Чи переважно платилися штрафи, і це все питання відтягувалося до сьогоднішнього дня. Якщо можна, я прокоментую. В 2020 році, допоки методика не вступила у дію, у нас, на жаль, була така тенденція, що орган місцевого самоврядування голові простіше було справді заплатити штраф, і нехай це навіть було 1700 гривень, але це було достатньо, тому що він більше затрачає коштів на ліквідацію. Але зараз вступили в дію, з нового року наступили дії, і ми можемо застосовувати санкції по нарахуванню збитків органу місцевого самоврядування. Колись цього не можна було робити, і тому відповідальність з них сходила. А в даному випадку вони розуміють, що якщо вони не виконають вимогу обласної державної адміністрації щодо ліквідації, будемо про це повідомлені ми, і тоді вже ми приїжджаємо, і, як казав Орест Васильович, ми застосовуємо санкції, в тому числі і нараховуємо збитки. Ті 73 несанкціонованих сміттєзвалищ, які ви казали, зафіксували в цьому році, близько 50 з них вони знаходяться лише в 2 громадах. Тобто ми бачимо, що є якісь лідери серед порушників, так? Ні, так не можна сказати, оскільки це просто ми розпочали тільки ці громади перевіряти. Знову, це все до того, що змінилася методика. І в даному випадку з тих 73 це просто тільки 2 громади, які ми перевірили. Після того, тих даних ми ще перевірили деякі
Чернівецькій громаді ця цифра набагато більша, на жаль, більша, але ми хочемо сказати, що є детенція до того, що почали виконувати наші приписи, почали ліквідовувати, проводити рекультивацію земельних ділянок. Чи простежували ви тенденцію, що більше несанкціонованих сміттєзвалищ в тих населених пунктах, де немає організованого централізованого вивезу так, сміття? Так, звичайно, це основна проблема. Ті громади, які в свій час об'єдналися, чи, наприклад, органи місцевого самоврядування, які були в свій час організували комунальне підприємство, у них питання з стихійними сміттєзвалищами взагалі. Це або поодинокі якісь просто громадяни, які недобросовісно просто так вчинили, і тому таке виникає. Але там, де налагоджена система, стихійних сміттєзвалищ немає. Там, де не налагоджено, то, звичайно, люди просто не мають куди ввести, вони не мають з ким укласти договір, вони не мають просто куди подіти це сміття, а воно продукується від життєдіяльності, і відповідно створюються стихійні сміттєзвалища. Ще хочу, аби ми зараз послухали коментар речниці Державної служби з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області Ірину Крупу. Вона розповіла про те, якими небезпечними можуть бути пожежі у сміттєзвалищах і наскільки вони важкими під час гасіння для рятувальників. Гасіння пожеж на стихійних сміттєзвалищах чи паспортизованих сміттєзвалищах складне тим, що, як правило, поблизу немає вододжерел, і рятувальникам доводиться їздити, заправляти автомобілі водою. І ще ускладнюється тим, що вогонь проникає глибоко всередину. Доводиться проливати великі площі. Також ми залучаємо ще техніку комунальних підприємств чи приватних підприємців для того, щоб робити такі смуги, прокопувати, розкопувати ті сміттєзвалища, проливати, і це затрачається на це дуже багато часу. І також людського ресурсу, і, звичайно, що це дорогі пожежі в плані їхнього гасіння. Багато ресурсу на них затрачається. З початку року на території області виникло 299 пожеж на відкритих територіях. Згоріло близько 300 гектарів площ. Такі пожежі шкідливі як для екології, так і для людей, тим, що у повітря виділяється дуже багато токсичних шкідливих речовин. Люди, які страждають на захворювання, дихальної системи, вони дуже вразливі до того, оскільки забрудненість повітря може викликати у них загострення цих хвороб, різні астми, різні проблеми з дихальними органами, і це дуже небезпечно, шкідливо і недобре. Та й самі рятувальники наражаються на небезпеку, адже години гасіння таких пожеж, вони не тільки виснажують людей, але й загрожують і їхньому здоров'ю, адже ті речовини потрапляють в організм рятувальника не лише через дихальні органи, він може вдягнути апарат, але і через шкіру, тобто все одно вплив на рятувальників є. Зокрема, наймасштабнішу пожежу, яку ми ліквідовували на сміттєзвалищах, ми мали 27 травня. Близько 10 ранку надійшло нам повідомлення, що поблизу Бучача на паспортизованому сміттєзвалищі горить сміття. Рятувальники виїхали за викликом, приступили до гасіння пожежі. Робота тривала до вечора наступного дня. Пожежу ліквідували 28 травня близько 7 години вечора. Тобто, фактично, ресурс колосальний і люди були задіяні. В основному такі пожежі виникають через людський фактор. Або люди підпалюють свідомо і спеціально, або спалюють суху траву чи рослинні залишки, і вони поширюються неконтрольовано і фактично запалюють ті сміттєзвалища. Ну, може бути самозагорання, але це вже такий менший відсоток. Адже коли сміття горить, воно виділяє метан, і цей метан може спалахувати і може дійсно може бути самозагорання. Тобто така можливість не виключена. Окрім того, шкода від сміття і виникає не тільки в атмосферу під час спалювання, є ще й шкода воді, є ґрунтам. Хочеться зрозуміти, як вимірює Держекоінспекція цю шкоду, як визначає, як можна зрозуміти, яка насправді небезпечність в таких стихійних сміттєзвалищах і неправильному захороненні. Ну, прокоментувати можемо зараз по забрудненню земельних ділянок.
Це відбираються проби, вони встановлені згідно певної методики. Ми відбираємо ґрунт і тоді досліджуємо лабораторії на вміст шкідливих речовин. І за перевищенням вмісту шкідливих речовин тоді розраховуються збитки. Гірша ситуація у нас полягає з підземними водами, оскільки нашими повноваженнями дозволено лише проводити це на полігонах твердих побутових відходів, тому що саме при проєктуванні полігонів твердих побутових відходів у нас запроєктовані свердловини спостережні, це безпосередньо те, де можна відміряти саме вплив на підземні води. На жаль, у нас такі свердловини є тільки на Малашівському сміттєзвалищі, так званому Малашівському сміттєзвалищі, і все. У нас взагалі, в принципі, полігонів як таких немає, є в Копичинцях, але там не передбачено проєктом свердловина, і тому ми не можемо сказати вплив. То, що він є, так, але доказати це в законодавчому рівні, на жаль, оце така якби, прогалина. А що спостерігається по відношенню до Малашівецького сміттєзвалища? Чи там якість води залишається в нормативах, чи ні? За суб'єктом господарювання, який здійснює діяльність на даній земельній ділянці і експлуатує даний полігон, з ним залишається таке поняття, як моніторинг сміттєзвалища. Він повинен кожного року проводити моніторинг ґрунту, вмісту показників якості ґрунту, атмосферного повітря, а також води. І з цієї інформацію треба звертатися до них, оскільки ми ще не проводили перевірки, не можемо прокоментувати. Знаєте, там, крім цього іншого, Держпродспоживслужба навкруг проводить контроль питної води, скриниць, які можуть бути якраз показником того забруднення. Ну і сам водоканал проводить контроль за якістю питної води, адже там головний водозабір Тернополя є. Ну, скажу так, стосовно питної води для міста Тернополя, то, слава Богу, поки що немає проблем. За даними Держпродспоживслужби, є сліди важких металів в окремих криницях в суміжних селах. А спостережені свердловини, які там є, вже не функціонують. А тому не функціонують, що рівні підземних вод в нас в останні роки дуже впали, і вже в тих спостережених свердловинах немає води, щоб взяти аналізи. Тобто ми просто не можемо відмоніторити так ці глибокі поклади води, так, щоб зрозуміти, як впливають сміттєзвалища поблизу. Ну, бачите, моніторить водоканал, я казав, це глибокі горизонти, і там поки що все гаразд. Як щодо того, що ми не утилізовуємо якимось чином якісь такі відходи, з, як, наприклад, батарейки, ртутні різні прилади чи лампочки, ми вже наслухалися про те, що це насправді дуже небезпечно. Чи ці елементи, які там містяться, є можливість відслідкувати, куди вони потрапляють і чи є вони в ґрунтах, воді і так далі? Напевно, є, але Державна екологічна інспекція, ми не проводимо моніторинг, в нас немає таких повноважень. Держпродспоживслужба, напевно, так. Ще біда в тому, що в нас в Україні для переробки отих батареїк використаних немає підприємств. А на кому взагалі відповідальність? Людина купила батарейку, що вона далі має з ними робити? Орган місцевого самоврядування забезпечує роздільне збирання, в тому числі і небезпечні відходи. На орган місцевого самоврядування покладається саме розділка, в тому числі це не тільки ПЕТ-пляшка, яку ми здебільшого бачимо, і вже зараз скло і папір, а це і небезпечні відходи. Люмінесцентну лампу, припустимо, чи то ми можемо здати суб'єктам господарювання, які купили, є такі магазини, які продають, і на повернення беруть по гарантії. Тобто це все відповідальність так само і громадянина безпосередньо, що не потрібно це викидати у побутові відходи, потрібно шукати шляхи. У нас є мережі магазинів, які на своїх громадських засадах створили так званий збір з подальшою потім утилізацією. Так, як Орест Васильович сказав, в Україні немає, але ми співпрацюємо з міжнародними організаціями, передає Україна на утилізацію цей вид небезпечних відходів.
Просто ситуація складається так, що якщо людина хоче сортувати сміття, вона може це, в принципі, робити в Україні, так. Але для цього їй треба дуже сильно напрягтися. Якщо, наприклад, посортувати просто відкинувши ПЕТ-пляшки, це не складно. Якщо сортувати вже і папір, і батарейки, лампочки, і всі інші різні елементи, які є, то їй вже потрібно думати, що з цим всім потім робити. Не складала вона ті батарейки, думати, шукати пункти, де їх потрібно здати, той самий папір і так далі. Чому так відбувається? Хто має лобіювати зрушення цього питання з місця? Тобто, хто має бути зацікавлений в тому, щоб в нас це питання було більш просто легалізовано так, що людина не повинна була б на це витрачати купу свого часу, а щоб просто викинути в інший бачок, скажімо так? Здавалось би, надто багато ми сьогодні говоримо про органи місцевого самоврядування, але так воно по законодавству є. І так територіальна реформа передбачала, що левова частка податків, доходів потраплятиме тепер вже на місцевий рівень. Отже, за все це і по закону, і фінансово відповідають органи місцевого самоврядування, які повинні розвивати оцю інфраструктуру, пов'язану зі збором і переробкою відходів. От є ще таке поняття, як схема санітарної очистки населеного пункту, де безпосередньо якраз кожен орган місцевого самоврядування має зациклювати поводження утворення, переробка, там, тимчасове розміщення, подальша утилізація всіх видів відходів, які утворюються в громаді. Ви вже згадували про те, що в нас є певна така стратегія, так, обласна, що ми маємо робити з відходами, чи це є пропозиція наразі? Це розроблений регіональний план, процедура просто дуже складна, погоджень міністерством і так далі, але цей план вже є чітко визначені дії, кроки, що за чим. На рівні пропозиції, чи цей план зобов'язує все-таки керівників громад дотримуватися пропозицій? От коли вже буде затверджений після погодження з міністерством, це буде вже зобов'язуючий вже документ. До виконання. То вже до виконання. Зараз у нас немає якоїсь такої програми, якій в області кожна громада мала би дотримуватися, чи населений пункт. Ну, само собою, є законодавство, але все-таки якась стратегія, куди ми маємо рухатися. У 2020 році, на жаль, припинила свою дію програма поводження з побутовими відходами. Зараз робиться нова програма, але очікуємо всі завершення процедури з тим регіональним планом, і на основі цього будуть вже програми розроблятися спеціалізовані. Ще буквально ми вже маємо закінчувати, але дуже коротко. Скажіть стосовно прогалини в законодавчій базі. Чого нам ще не вистачає в плані змін до закону чи якихось законів, які би врегулювали і зрушили з якоїсь такої нерухомої точки ситуації? По-перше, що немає рамкового закону про відходи. У нас є закон про відходи, з якого в свій час вилучено було таке поняття, як відходи тваринництва, що дуже шкідливо вплинуло на ситуацію. А тепер завершується розробка рамкового закону. Тобто величезна робота довготривала на законодавчому рівні. І ще одне. До цього часу в нас в Україні немає ні порядку, ні навіть форми дозволу на розміщення відходів. Хоча існуючий закон таку річ передбачає. І в результаті все робиться в бездозвільному порядку. Мусимо завершувати ефір. Дуже вам дякую за розмову. Нагадаю, у нас в гостях сьогодні був Орест Сінгалевич, начальник управління екології та природних ресурсів Тернопільської облдержадміністрації, та Тетяна Вовчук, старша державна інспекторка з охорони навколишнього середовища в області. Я вам дякую за те, що долучилися до розмови.